Злочин – це той, хто завозить контрабанду. Але коли депутат, міністр, чиновник іде вакцинується... Контрабандним товаром. Байдуже яким, хоч контрабандним, хоч легальним. У Польщі легальним вакцинували зірок естради, і величезний скандал, і пішли в відставку. Так от, коли депутати, міністри, чиновники йдуть вакцинуються, коли мільйони українців хворіють і десятки тисяч померли, тому що в них немає можливості ні тесту зробити, ні вакцинуватися, ці люди не мають права називатися не те, що слугами. Вони не мають права взагалі ніде працювати, тому що у них немає головного, що треба для слуг народу – совісті і відповідальності перед людьми. Щодо вакцинації мені ніхто нічого не пропонував. Більше того, на що мені пропонувати? Я дождуся, коли це буде масово, і зроблю це. В мене, понятно, є... А ви будете робити вакцину? Так, я буду робити. Тому що зараз дуже багато публікацій, і деякі там мої співбесідники тут в цьому кріслі казали нещодавно, що вони не будуть вакцинуватися, тому що багато побочки і так далі. Дивіться, ви згадали Бразилію. Я пам'ятаю, дивився історичні хроніки, як в Бразилії на початку 20-го століття були цілі антиурядові бунти, пішов у відставку уряд, тому що вони намагалися вакцинувати громадян від оспи, а ті не хотіли, бо розказували, що від вакцини від оспи рога виростуть, там ще щось буде, ще щось буде. Да, закінчилося відставкою уряду на початку 20-го століття. От сьогодні вся ця істерія з вакцинуванням мені нагадує, що схоже. Да, зрозуміло, що в всякої вакцини є побочення, але покажіть, є два варіанти, да, кілька варіантів, що робити. Перше, сидіти вдома, нікуди не виходити. Ну, так можна все життя просидіти. Друге, вакцинуватися тільки не чимось фальшивим і брехливим, а реальною вакциною. От про чимось. І третій варіант – хворіти і помирати. Тому, знаєте, коли ми скаржимося, то погано, то погано, то погано. Знаєте, хто ні на що не скаржиться? Покійники. Їм уже добре. От я хочу, щоб люди не хворіли, і не треба гнівити Бога і на що скаржиться. Да, можливо, ми не отримали більше, ніж хотіли. Можливо, ми не заробили стільки, як хотіли. Можливо, ми не реалізували якісь свої плани. Але найголовніше – це здоров'я. Щоб було здоров'я. Найголовніше, щоб живі і рідні, і близькі були, і друзі. Найголовніше – це сім'я, це стосунки, все інше – то таке. Сьогодні не заробили, завтра заробимо, післязавтра заробимо. Здоров'я і життя – от що найголовніше. Можливість спілкуватися з тими, кого любиш, кого поважаєш. Оля, хочу ще з вами закінчити тему вакцинації. Дивіться, спеціалісти Національне агентство по нагляду за здоров'ям в Бразилії, про яку ми вже говорили, які перевіряли вакцину китайського виробника Sinovac на ефективність, оголосили, що загальний рівень ефективності CoronaVac нижче 60%. Це, в принципі, така погана новина. Тому що 50%, знаєте, 50 на 50, що там буде з ефективністю. І міністр охорони в зв'язку з цим, тому що піднявся скандал, ми майже 100% оплатили передоплату, що нам дадуть цю вакцину. Більше мільярда гривень. Да, і тепер ці гроші повернути буде важко, тому що будуть суди, нам китайці будуть говорити, а доведіть, що там 50% і так далі. Але міністр охорони Максим Степанов зазначив, що згідно з укладеним договором про закупівлю цієї вакцини, її ефективність повинна бути не менше 70%. Як це якщо вона буде начебто менше, да, то вони будуть вимагати гроші назад. От цю цитату бачать наші глядачі на екрані. От як тут бути? Чи правильно було укладати угоду стосовно вакцини, яку не перевірили? Як би поступив я, будучи на місці прем'єр-міністра чи президента, тих людей, які приймають рішення? Тому що рішення, насправді, я впевнений, приймалось не в Міністерстві охорони здоров'я. Рішення приймалося на найвищому політичному рівні. Закуповувати вакцину для українських громадян я б дозволив би виключно зареєстровану або в Америці, або в Європі.